відбори пройшли чудово. Зіграли хороші спаринги дуже з хорошими командами, Колос, там Буковина. Дуже досвід хороший для нас. Збори пройшли добре. Тренера донесли свої ідеї, які нам потрібно використовувати в іграх. Тренерський штаб у нас доволі досвідчені футболісти, як Валентин Слюсар, Ярослав Мартинюк, Іван Зіновійович. Склад у нас був зібраний зі всіх команд, U19, U2, там, U17 до нас підключились пацани, то думаю, нормально зігралися за цей період зборів і, думаю, все буде чудово. Порівняно з тим, що ми почали збори, дуже багато гравців зробили 2-3 кроки вперед, вони розвиваються і додають з кожним тренуванням. Що стосується стартового складу чи взагалі складу, ну, у нас всі претендують на те, щоб зіграти в наступному матчі. Тільки позитивні емоції в мене були за це літо. Збори, правда, провів недовго з командою, поїхав зразу з хлопцями на Євро. Ми приїхали туди, правда, шкода, що не зіграв жодної хвилини, але все рівно дуже щасливий був опинитися в цьому колективі, в якому я був, що ми так далеко дійшли. І надзвичайно гордий своєю командою. Ти, зокрема, їхав із основною командою. Що дали тобі ці збори? Ці збори мені багато чого дали. Я багато чого взяв від гравців, з якими працював, тренувався, та від тренерів. Багато чого підсказали, багато чого нового для себе дізнався. Всі футболісти в нас в хорошому стані фізичному. І питання в тому, що ми тренувались тут 20 днів, є певна зіграність футболістів, які тренувались тут з нами, відчувають один одного краще. Але більш футболісти майстерні також під'їхали, додали нам конкуренції і покращили тренувальний процес. Всі суперники в другій лізі сильні і серйозні команди. Не можу сказати, що друга ліга відрізняється дуже сильно від першої, тому що ми бачили в попередньому сезоні, що команди в стикових матчах навіть другої ліги, вони всі вийшли, обіграли, скажімо так, своїх суперників з першої ліги. Тому команда «Ужгород» складена також з молодих футболістів, як і ми, і є ще декілька досвідчених. Хороша команда, як і всі в другій лізі. Я думаю, що буде сезон цікавий. Очікуємо першу гру. Звичайно, що хочеться почати сезон з виграшу. І, надіюся, кожен хлопець це зрозуміє і поставиться до цієї гри максимально відповідально, з максимальними кондиціями підійде до неї. І я надіюся, в кожного з них вже в четвер буде найкраща гра. Основне завдання у нас – це підготувати якомога більше футболістів для першої команди. Це основне завдання. Також ми хочемо намагатимось грати в атакувальний футбол, який базується на контролі м'яча. І також, крім цього, дуже важливо в кожному матчі брати очки.